сьогодні рано сонечко зійшло над землею, це ще раз Бог продовжив свою милість. Ще ваші очі світять, і ми всі скажемо слава Богу, що Бог продовжив життя, що ми можемо чути сьогодні голос Божий. І я буду читати слово Господнє. Перше місце прочитає, це перша книга Паралипоменам з 11 розділу, 16 віршик і нижче. Давид тоді був в укріпленому місті, і охоронне військо філістимлян було тоді в Вифлеємі. І сильно захотілося пити Давиду. І він сказав: «Хто напоїть мене водою з колодязя Вифлеємського, що біля воріт?» Тоді ці троє пробились через стан філістимський, зачерпнули води з колодязя Вифлеємського, що біля воріт, і взяли й принесли Давиду. Але Давид не захотів пити її, а вилив її у славу Господню. Брати і сестри, невже там, де знаходився Давид, не було води? Була. Але він сказав, коли захотів сильно пити, хто мене, цар Давид, каже, хто мене напоїть водою? З якого колодязя? Вифлеємського. Він знав, що то за вода, Вифлеємський колодязь, брати і сестри. І по сьогоднішній день я хотів би, щоб ми теж сьогодні шукали тієї води з Вифлеємського колодязя. Алілуя! Цей колодязь не вичерпується. Тим колодязем є Ісус Христос, який родився в Вифлеємі 2000 років тому. І Він каже, хто прагне, іди до мене і пий, бо так, як сказано в Писанні, із нутра з черви потічуть річки живої води. Хто прагне, іди і пий. Брате, сьогодні пустиня, сестро, ти хочеш пити. Ти, може, маєш доволі, як є написано, Бог каже через пророка Амоса, що і будуть дні, чуєте, прийдуть дні, що буде не голод хліба і не жажда води, а жажда слухання чого? Слово Боже, цієї живої води, води з Вифлеємського колодязя. І ми сьогодні її, брати і сестри, будемо шукати. Це нелегко було цим тром пробитися, охоронне військо стоїть. Нікого не пропускається йти на смерть, але вони пробилися через той стан з великими зусиллями, набрали води і приносять для Давида. А він каже, ці мужі життя своє покладали, принесли цю воду, хіба я можу пити, і вилив її в славу Господню. Ми читаємо ще одне місце Святого Писання, коли пішли царі, троє царів, обходом ішли, пустинею 7 днів ішли, і не було води. Знемогли, чуєте? І коні вони ослабли, все. Смерть. Назад повертатися вже не повернуться, не вистачить сили. Вперед іти теж немає сили. Що це таке? І один із царів прийшов, слухайте, в паніку, і каже, певно, Господь зібрав оце військо, щоб тут пустині погубити. Чуєте, паніка піднялася. Тупік, не знає, що далі робити. Але там був цар Іосафат, який каже, чи немає тут пророка Господнього? Кажуть, є. Єлисей, який подавав воду на руки Ілії, у нього є слово від Господа, кличте його. Коли покликали, і Єлисей каже, покличте гусліста. Той став грати. Дух Господній зійшов на Єлисея, і він каже, копайте на цій долині, рви за рвами, не побачите вітру. Не побачите дощу, як долина наповниться водою. Сестри, брати, давайте сьогодні ми будемо молитвенно копати на цій долині, щоб прийшло Господнє благословіння. Алілуя! Щоб ти міг сьогодні напитися живої води. Ава, Боже, скільки сьогодні є людей, приїжджає, часто стогнуть, і не раз я дивлюся, скільки є записок, а буває, навіть одного разу я братам поручив, кажу, ну перерахуйте, ну скільки було записок? І мені кажуть, 5000. Не всі писали, але стільки записок написано. І я не раз читав, пишуть, слухайте, голод сьогодні по церквах. І я собі задумався, навіть одного разу я пригадував, одна жіночка написала таку записку, я 5 суток їхала, щоб попасти на це служіння. Я хочу наїстися в церквах голоду. Я задумався, невже нема Біблії? Сьогодні як ніколи, як і тільки є.
Але чому голод? Брати, сестри, слово, воно повинно бути приправлено сіллю Божої благодаті. Ось та Вифлеємська вода з того Вифлеємського колодязя. Давайте, брати, сестри, сьогодні будемо шукати зараз ці молитви. Хай Бог відкриє цей колодязь. Свого часу, коли ми читаємо, ішов Яків і прийшов, і він ішов до брата своєї матері. І коли прийшов і побачив, що вівці пригнали і не поять. А каже, чому ви не поєте? Чекає, поки всі овець женуть, щоб тоді разом пастухи відвалили того каменя від устя колодязя, щоб напитися води. Він відвалив, набрав тої води. Сестри, брати, скільки є сьогодні колодязів завалених, скільки закритих, не мають сили відвалити. Сьогодні розводять руками і кажуть, що робити, слухайте, помирають люди, як молоді, як старші, від жажди. Але є сьогодні той Вифлеємський колодязь, який завжди відкритий. І він каже, прийдіть до мене. Я дам вам сьогодні, чуєте, даром Бог каже, беріть даром. І тому давайте ми зараз, схиливши свої голови, будемо шукати тієї води з того Вифлеємського колодязя. Попросимо, щоб Бог вилив сьогодні благодать на благодать, щоб він діяв Духом Святим, щоб він говорив через уста братів, щоб виливав благодать, щоб до кожного серця сьогодні він проговорив. Молимося, брати, сестри. Амінь. Сьогодні освящають серця твої і направлено в істочник води живої. Зачерпни його, народ, на день осади. Ибо приходит великая перемена в жизнь христианства. И так внезапно, как пришла свобода, так идет теснота. Готов ли ты сегодня встретить это? Когда расслабление и распоясанность народа, она преувеличивает сегодня все размеры. Как перешагнул народ многие барьеры, и эта пелена греховности покрывает глаза. Воспрянь сегодня, Божий человек, припоясься истиною. Стань во весь рост, ибо зовущий зовет тебя на поля. Жатва приходит к концу, подбирается после последнее колосся, и закат, закат виднеется, солнце на закате. С чем пристанешь перед лицо мое, что принесешь, ибо сходит солнце для Израиля. Не легу ми настал ми, насколько времени было дано для того, чтобы приготовился народ, чтобы стал надлежащее состояние. И так многим душам нужно сегодня положить камень и сказать, до сего места помог мне Бог, ибо многие не дождутся другого служения. Есть планы неба, отзыва Роману стал ми, ибо идет великое испытание. Всколыхнет ни одно строение, не обоснованное на Священном Писании. И многие разведут руками и скажут, это была упора человеков. Но почему сегодня рухнуло это строение? И так ответ Слово Божье на месте сием, дабы ты проверил внутренность свое строение, твое духовное, и не ходил миражами, но верими и с углом и возревновал о том, дабы ходил по ведению, пустыня ожидает, и как нужен запас воды, как нужно сегодня пересмотреть мехи свои, наполнены они. А чем переполнено сердце, то говорят уста. И сегодня, Роман Устанменко, от многих сердец нужно отвалить камень, чтобы открылось это отверстие и потекла вода. Как забыли эти мгновения, когда соединялись с небом, когда сходила сила свыше. Замкнули уста, закрыли глаза, но ныне Дух Божий принес мазь на это место, дабы помазать очи твои, дабы ты правильно видел, чтобы снять кремина Сталмена цепь из рук твои, дабы освободить шаги твои, ибо ты петля между похотями мира кремине стал берегломен, и то вожделено, и то негемен сугломен желательно. Но Дух Божий зовет тебя подойти к колодцу живой воды, как многие вспоминают прошлое время, как через них действовал Дух Святой. Но сегодня дугемен сугломен идут по обычаю храм, не другимен сугломен, разве время поменялось? Народ мой, ты должен ходить по вдохновению, взыщи кремине стал мена связь с небом, ибо придут такие моменты, что нужно будет ответ на коленях, там в одиночку, где будешь склоняться. О, как нужна кровь завета сегодня народу для действия, для силы, для исцеления, ибо болезни прогрессуют, люди метутся, люди падают в уныние, в неверие и ищут того. Не кемен с углом и спрашивая друг друга, не проходил ли здесь пророк, нет ли того, кто бы кремен остал, мен положил.
положив руки, ніби тень падала Роману Сталмина, а нині тень греховності падає, потому що народ ходить во мраке, а я проливаю світ на состояние, дабы прийшла розв'язка, як многие заігрують з разними огнями, і які кримина Сталмина направлені є реки, которые сьогодні настолько мутные, они привлекательные, и люди идут по вожделению и принадно глазам, и сердце прилагается и становится рабами, а многие кримина Сталмина по неосторожности входят в зависимость, разорви, проведи черту между светом и тьмою, ибо ныне Господь зовет тебя на поля. Аминь, аминь. Серця і прослав Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, хто має не присісти, має зайняти місце, слухай пісню. Ні за що я вірю.
з вами. Слава нашому Богу. Знаєте, за цей сьогодні день, за цю милість Божу, що Господь сьогодні собирає нас, учить, наставляє, підкріпляє. І я дякую Богу, що Господь, знаєте, вирвав нас із погибелі рва і поставив на дорогу правди і життя. За це слава нашому Богу. Нехай во всьому буде прославлене ім'я Господнє. Він цього достойний. Положил ей на плечи и отрока и отпустил ее. Она пошла и заблудилась в пустыне в Ресавии, и не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом, и пошла, села вдали, и в расстоянии на один выстрел из лука, ибо она сказала: не хочу видеть смерти отрока. И она села против, и подняла вопль, и плакала. Братья, сестры, чомусь Дух Святий побуджує мене сказати всім, хто є присутній на цьому місці, що вас усіх крепко любить Бог. Алілуя! Слава Святому! Я так наблюдаючи від самого початку, за ходом служіння, Господь приготував для нас свій істочник. Той Вифлеємський колодязь, він, я відчуваю, вже відкритий для нас. Бо багато людей вже черпають воду життя для себе. І чомусь
І йде мова з самого початку, і співають в піснях, і браття говорять про воду життя. Там, де є вода, там є життя. Ми живемо не в пустинних місцях, там, де проблема з водою. Ми не живемо там, де дійсно люди недохватка води, і вони мають проблеми. Але сьогодні ми бачимо кругом нас ось ця вода, окружають води, переповнюють, дощі йдуть, кругом просто навіть і затоплює. Але не про цю воду сьогодні йде мова. Ми знаємо те, що Біблія говорить для нас. Коли Христос бесідував з самарянкою, то він до неї каже, хто буде пити воду, яку я дам йому, то він не буде жаждати повіки. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ось про яку воду йде мова сьогодні. Чи бажаєш ти сьогодні, щоби твої мехи наповнив Дух Святий тою живительною водою? Алілуя! Кров завета. Я відчуваю, браття, сестри, що серце твоє вже відкрите для цього. І Господь буде наповняти тебе, бо ця живительна вода, вона потрібна для тебе сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу. Прийшов час, щоби ти сьогодні міг начерпати в достаток живительної води. Я прочитував записки з братями, і так сльози у нутринах бігають на серце, і хочеться плакати, думаю, Господи, матері просять. О, діти пропадають, діти гинуть, поможіть, помоліться. О, ти, мамо, як Тагар в пустині, ти десь там уже далеко думаєш, а як моя донька чи мій син? І ти думаєш, Господи, чи ти в змозі помогти мені? Є сила Божа, алілуя, є Дух Святий, який готовий помогти тобі, алілуя. Сьогодні на цьому місці Господь відкрив для тебе Вифлеємський колодязь, алілуя. О, мамо, не будеш довго плакати, прийде момент, коли Дух Святий наповнить серце твоє. Іди сьогодні до істочника живої води. На цьому місці перебуває Господь. Я відчуваю, як Божа сила вже наповняє тебе. То сила Духа Святого. О, якщо будеш ходити по путям правди Божої, ти будеш мати істочник і будеш не будеш жаждати. Тобі буде даний хліб. Вода в тебе не ісякне, бо з тобою буде Бог. Алілуя. З тобою буде Дух Святий. І він уже є на цьому місці. Я відчуваю сила Божа. Кребелес, калалалайс. Алілуя. Істочник направлений. Божий істочник повний води. Відкривай свої мехи. Роби запас для себе. І прийде сила Божа. Прийде перемога для тебе. Алілуя. Милость Божа уже проявляється. Арлайзе клемен. Дух Святий уже наповняє тебе. Прийшла милость від Господа. Прийшла рука Божа, щоб ти мав достаток в житті твоєму. І щоб вода тебе наповняла твою внутрішність. Алілуя. Ременес калалалайзен. Алілуя. О, ти прийшов до істочника живої води. І Господь тебе наповняє. Алілуя. Бо милость Христова. О, Агар, чого ти заблудилась? Агар, ти пішла другими дорогами. Ти прийшла не тими дорогами, які вів тебе Бог. Алілуя. І ти бачиш, сьогодні не стає води в мехах твоїх, бо ти заблудився. Іди сьогодні на пряму дорогу, яка веде до спасіння. Алілуя. Кров завета, сила Божа, милость Христова, вона дає життя для тебе. Алілуя. Живительна рука Ісуса. О, хто з'єднає тебе сьогодні з живим Богом Небесним? Алілуя. Є Дух Святий, який я чую, проходить передам цього собрання. Алілуя. Прийшов Господь, прослав Бога живого, воздай хвалу Всевишньому, і ти відчуєш обновлення в душі твоїй. Амінь. Істочники правди, вони вже наповнені для тебе. Алілуя! Вичищай, може, твої колодязі філістимляни засипали, і ти не можеш добитися, і жажда втомила тебе. Алілуя! Але йди на пустини, ось на ті долини, іди долині Херафськіє, іди й копай, і ти знайдеш істочник води живої. Алілуя! Як копали раби Ісаакові, вони знайшли істочник живої води. Цей істочник сьогодні є на цьому місці. Амінь! Романаска! Алілуя! Дух Святий! Він уже торкнувся тебе! Сльози набігають на очі! То сила Божа! Амінь! Алілуя! Народ Господній, возвісти голос! І ти побачиш Богу дали жажду твою! Ти не будеш жаждати повіки, бо є на цьому місці живий Бог! Арбаталалас! Кримене галес паламен аволоше! Милості Божі! Ул бетере гудеш рамен! Ава, Отче, сила Господня!
вона оживляє душу твою. Прийшло у мене умиління для тебе, бо Господь явився на це місце. Алілуя! Бо слава Божа опустилася! Алілуя! Бо це облако благодаті, воно зійшло вже на це місце! Алілуя! Народ Божий, прислухайся до шороху благодаті, до шороху дощу, яка спадає на це місце! Ранкова роса Божа! Алілуя! Рамадес, каламер, або оше! Дух Святий вже наповняє серце твоє. Ти відчуваєш, приходить благословення та милость Божа. Алілуя. Перва та-ла-ла-ла-ла, скаламен. Алілуя. Свят Господь. О, сьогодні іди умоляйся перед лицем Боже. Сьогодні хай сльози будуть на очах твої, щоб Бог відкрив твоє мину, якщо очі твої закриті, і Господь наповнить тебе. Алілуя. О, дорога мамо, тату, прийде благословіння. Милость Божа буде явлена. Ременес, калабарабара, лачаравець. І тулемен халагурегішес. І вода говорить Господь. У теламен чінтеропередішес. От я пройшов між народом моєго всього на вночному сердце. Талуте халетичес ременес. І я зробив велику провірку. Тумберіджісе кройс. Як мої глаза закриті. І тулхазес кунтермейшес. Леск міра сього осліпив глаза. О, метулинте куремайш. І говорив серце своєм. Інтулеш харлабейшес. Що нету сьогодні благодаті, яка була когда-то. Інтелеманте руйжесе. Разі я і змінився, говорить Господь. Інлес Ухо й отяжеліло, щоб ібо я сьогодні відкриваю глаза твої. На те, щоб ти увидів мої істочні. Відкрой свої глаза, Господь. І я укажу тобі правильність житті твоєї. І коли ти поведеш життя свою правильно, то ти увидиш, як істочник моєї житті живої. Він прийде внутрішню твою. І освітить тебе, покаже тебе істину мою. І ти скажеш, і сьогодні істочники Господні. Вони проливаються в долині. І так зайди в доліну, Господь. Усмирися к серцю своєму. Умолися при лицом моїм. Склони серце своє при лицом моїм. Открий голос твой ко мне. І я дам тебе набиться воді живой. І ти пойдеш на то место. Наповнений водой живою. І будеш радуватися втішатися Господу. Ібо сила моя на цьому місці. Даби тебе открыть глаза. Восстави ко мне, Господь. Я открою тебе, я покажу тебе на большую милость мою, которая сегодня на том месте, ибо рука моя простерта. Я хочу миловать, я хочу спасать сегодня. Я открыл источники жизни и говорю себе по всей вселенной. Зову людей по спасению. Если кто обратится ко мне, я буду миловать его, ибо моя милость сегодня простерта на месте. Как отец любит детей своих, так я буду миловать и любить. Посреди жизни своей на этой земле, которую дал тебе Господь. И так смирайся глубоко. Наклоняй сердце свое. Наклоняй глубоко. Черпай воду жизни на день осады. Ибо придет день, когда будет осада. Когда не будет истощать твои меки. Где найдешь воды? У меня есть источник. Воды текущей жизнь святую. Наклонись и пей эту воду живую. Она тебе подается сегодня на том месте, Господь. Аминь. Аминь. Аллилуйя, свят Бог. О, милость Твоя, Господи, Твоя свята рука, Господь, вона подана благословляти, аллилуйя. Павло, Отче, сьогодні Твій істочник переповнений благодаттю, аминь, для народу Твого. І сила Твоя, Господь, уже подається, аминь. Сила Бога живого, сила Святого Духа, аллилуйя, хай осіняє кожне серце. Господи, Ти прийшов, слава Тобі, Ти приходиш часто, Ти не запізнюєшся, і Ти зараз, Господи, серед нас благословіння подавай надалі. Мілость Твоя, хай не віднімається, бо Ти є Бог святий, аллилуйя, ми є народ Твій, слава Тобі, ми є в Твоїх руках, Господь. Ти восполняєш желання кожного серця, аллилуйя. І ти подаєш силу і крепость. Господи, благословляй твій народ. І надалі всіх, хто буде ставати на це місце, перебоясуй силою. І хай Дух Святий почиває на народ Божий, аллилуйя. Хай приходить умиління, аллилуйя. Дух Святий, ти опрацьовуєш серця. Ти зігріваєш теплотою любові своєї, аллилуйя. Хоч на вулиці прохолодно,
але зірваю любов Божа. Алілуя! Слава Святому! Слава Вечному! Амінь! О, кров завета! Алілуя! Хай буде подана сьогодні для восстановлення, для ісцеління, для обновлення! Хай прийде милость від Бога живого! Хай кожна душа удалить жажду для душі своєї, алілуя! Хай обновиться внутреність для Бога живого! Хай укрепиться віра наша, алілуя! Для слави Святого, для слави Вечного, амінь! Раменес, калабарабарадес, ама Отче, свят Господь, сила Божа Дух Святий, подяку тобі складаємо, Господи, прослався надалі, благослови! І дай відповідь на запрос кожної душі. Я дякую, Господь, за присутність твою. Слава тобі, честь тобі навіки в небо. Амінь. Крест стоит, а на нем
Слюна Божий, сильні всі. Між небом і землею розп'яли Христа. Між небом і землею кров Його текла. Вся слава нехай буде нашому Богові. Як важно стояти в проломі. В даному случаї за дане служіння, щоб милість Господня явилась для кожної душі на цьому місці. Наш Господь всемогущий, всезнающий, всевідящий. Люди можуть тобі не допомогти. Но сильний Бог, слава Богу нашому. Дехто в цьому собранні думає, в кінці собрання я підійду до того пророка, до того пастора. Він помолиться, Бог зцілить мене. Повір, милість Господня вже протягнута до тебе в цьому собранні. Слава Ісусу. Не чекай кінця собрання, но приймай благословіння Боже, яке Він подає в цьому собранні. Слава Ісусу. Благословен святий і любящий Господь. Дійсно, скорбно було Давидовим, Віфлієм взятий, колодязь взятий на території, там, де наші хлопчики, дівчата єврейські, там, де живуть старики, сидоволоси, там, де пастбище, скот, туди зайшли філістимляни.
і скорбив Давид, якби хто прогнав тих ворогів, якби знайшлися ті храбри. Господи, об'єднай помазаньків твоїх в цьому собранні, амінь, пророків, сосудів. Алілуя, амінь, об'єднай народ твій, Аво Отче. Об'єднай в одне серце, щоб була спайка з небом, слава Ісусу. Аво Отче, йому дана всяка власть на небі і на землі, слава Господу. Аво Отче, благословен Господь. Читай ці записки, скільки горя, скільки біди, і майже через записку, через дві записки, щоб Бог освободив від гріха, щоб Бог простив, щоб Бог обновив духовно, щоб Бог освятив, щоб Бог дав сили боротися з пожадливостями тілесними. Борба за борбою, як потрібен пролом помазанників Божих. Аво Отче, свят Господь Саваоф, алілуя, амінь. Аво Отче, алілуя, амінь. Аво Отче, я відчуваю, Аво Отче, як Дух Святий трудиться в нашому собранні. Алілуя, амінь. На поміч для тебе трудиться Дух Святий. Слава Ісусу. Аво Отче, займи правильне положення в цьому собранні. Аво Отче, і благослови тебе Бог. Слава Ісусу. Аво Отче, Асана. Прочитаю Слово Боже. Друга книга Цар з 10 глави, з 9 стиха я нижче читаю. З 8 стиха. І вийшли амонітяні і розположились к сраженню у ворот. Асирійці Суви і Рехова і Істова і Махи стали віддільно в полі. І увидел Іоав, що неприятельське войско було поставлено проти нього і спереді, і ззаді, і збрав воїнів із всіх отборних Ізраїлі, і вистроїли їх проти сирійців. Остальную же часть людей поручив Авесі, брату своєму, щоб он вистроїв їх проти амонітян. І сказав Іоав, «Если сирійці будуть одолівати мене, ти поможеш мені. А если амонітяни тебе будуть одолівати, я прийду к тебе на помощь. Будь мужествен, и будем стоять твердо за народ наш и за города Бога нашего, а Бог сделает, что ему угодно». И вступил Иав и народ, который был у него, в сражение с сирийцами, и они побежали от него. Амонитяне же увидели, что сирийцы бегут, побежали от Авесы и ушли в город. И возвратился Иав от амонитян и пришел Єрусалим. Ось таке було положення в Ізраїлі. Амонітяни наняли сирійців, це тисячі були, які йшли, щоб вбивати єврейських хлопчиків, єврейських дівчаток. Вони не шкодували ні молодих, ні молодожон, ні стариків. Хотіли забирати землю, забирати урожаї, стада, нищити те, що построїв Ізраїль. Іав побачив ось таке положення, де неприятельські війська, амонітяни, сирійці вийшли і стоять і спереді, і ззаді. Не розчарувались цей муж Божий, мужи Божі. І я зачитав, де Іав відібрав отборних вояків Ізраїлі і вийшов проти многолюдного нанятого війська сирійського. А Весі брату своєму поручив інше військо і став проти амонітян. І дивіться, який договор був цих братів. Якщо сирійці будуть одолівати мене, то прийди мені на поміч. А якщо амонітяни, то я прийду до тебе на поміч. А тепер будь мужествен, брат мой, Аво Отче, і будемо стояти за города, за народ, за хлопчиків, за дівчаток, за нашу землю, за наше багатство. Аво Отче, будемо стояти, будемо твердо стояти, а Бог зробить, що йому угодно. І ми далі побачили, що Богу було угодно,
щоб ось ці мужі стояли в проломі, щоб були мужественні і тверді, і надію положились на Господа, слава Богу. А Бог зробить, що йому угодно. Ава, Отче, і вступив в бів Йоав, і побігли сирійці. Амонітяни побачили, що сирійці бігуть, і теж побігли від Авесія. Покорітесь Богу! Алілуя, амінь! Ава, Отче, свят Бог, Саваох! Нет никакого осуждения тем, которые в Христе Иисусе живут не по плоти, а по духу, слава Богу! Це покорні Богові, амен! Це ті, які возродились від слова істини! Алілуя, амінь! І з ними перебуває любов Божа! Чого сьогодні так багато злих і недобрих людей? Відсутствує любов, і люди злиє повноження беззаконня во многих охладіє любов. Відсутствує світло і темрява. Темрява, скільки всякої ворожої інформації, як варто закрити своє серце, свої очі, свій слух для всього ворожого, а бути відкритим для Господа. Амен, слава Ісусу! Алілуя, прийми те, що від Духа Божого, і Бог благодаті своєї подасть тобі милосердя і свою защиту, слава Ісусу! Покорітесь Богу! І противостаньте дияволу, і убіжить, слава Господу! Благословен Господь, слава Ісусу! Після одного з'їздного служення один молодий юнак підходить до мене і каже: «Я ісповідуватись хочу, мені важко». Я кажу йому: «Іди до свого просвітера, ісповідуйся, він твій як батько, він повинен знати про тебе. Бо як діти скриті, знаєте, важко працювати, не знаєш, що сказати, якого там духа гнати з нього». А він каже: «В нас ще немає просвітера, зробили брати євангелізацію, поїхали, я лишився віруючим». Я говорю: «Ісповідуйся». Я побачив, він плаче. І Дух Божий сказав, він смирився предо мною: «Я призрю на смиренних, сокрушених і трепещущих при слова моїм». Ава, Отче, він почув ці слова, що потрібно покаятись, ісповідуватись, прийшов смирення, він плаче. І в знак того, що я простив його, я його хрещу Духом Святим з ознаками інших мов. Я питаю: «Ти хрещений Духом Святим?» «Ні, говорю, ісповідуйся». Він сказав один гріх, який томив його, і продовжив плакати. Ми стали молитися: «Ава, Отче», і він сповнився Духом Святим, став говорити іншими мовами. Слава Богу нашому! А тепер, каже, я можу їхати додому. Я получив, Ава, Отче, що жаждала душа моя, слава Ісусу! Ава, Отче, одного разу Христос побачив людей і жалився. Дав своє слово їм, науку свою приводав, жалився, зцілив хворих, а потім 5 хлібів і 2 рибки, і 1000 були накормлені. Слава Ісусу! Ава, Отче, Бог хоче бачити жажду твою, слава Ісусу! Алілуя! Жажду всім він подасть від правди своєї, простить тебе сьогодні, амен! Зцілить тіло твоє сьогодні, амен! Звільнить в тебе від твоєї депресії, покорись Богові, слава Ісусу! Алілуя, амінь. Ава, Отче, я сижу на своєму місці, а Дух Божий мені цитирує слова із Євангелія. Воля Божа благає, угодна і совершенна. Воля Божа, в першу чергу, освящення ваше. І все, що ви будете просити по волі Його, він чує нас, слава Ісусу. Ава, Отче, покоритись Богові, це оставити гріх. Або, Отче, це каятись перед ним, де совість судила тебе, а ти йшов проти повеління Божого. Або, Отче, ворог хоче убивати себе, і ти добровольно згоджуєшся і вбиваєш сам себе, відходячи від світла, від любові, відходячи від вогню Божого, і холод, мороз, гріха і беззаконня, він одолюває тебе. Або, Отче, ну я відчуваю, як сьогодні руки благодаті направлені до тебе. Алілуя, амінь. Щоб ми ти, щоб спасати, слава Ісусу! Ава, Отче, благословен, святий і любящий Бог! Ава, Отче, слава Ісусу! Благословен Господь! Ава, Отче, один язик, один проповідник сказав: «Слава Богу, Бог дав двоє очей, Бог дав двоє ушей, слава Богу, що дав одного язика». Руль, один руль і великим кораблем управляє, лягають у діла рот коням і управляє всім могутнім тілом його. А от немає єстества чоловічого, щоб укротити язик.
Він запалиться від пекла, запалює круг жизні і сповнений смертоносного яда. І як ми читаємо в 3 главі, чоловік не согрішайший в слові, совершен, могущий обуздать в тіло своє. Слава Богу! І Біблія каже, мудрий обдумує, що сказати, а глупий говорить те, що приходить на уста, як варто бодрствувати. Ава Отче, освящай себе, Ава Отче, свят Господь, бо Бог святий, слава Ісусу. Алілуя, амінь, алілуя, приглашай своїх дітей для освящення і страху божественного, бо Бог хоче діяти в ці останні часи. Ава Отче, являючи свою милість і свою защиту, свят Бог. Саваоф, алілуя, амінь. Як совість моя судить тебе, то тим паче Бог, Бог ще не буде її, алілуя, амінь. І вона так сильно починає говорити тобі, алілуя, амінь. Совість твоя веде тебе до тих моментів, де ти чинив гріх, де чинив розпусту, а волоча Бог хоче милувати, слава Ісусу. Хлама на небо ревітання, алілуя, амінь. Благословен Господь, а волоче, если ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом. Присутня любовь, присутня мир, присутня світло, слава Богу. И кровь Иисуса, аллилуйя, очищает от всякого греха, слава Иисусу. Відмовся від злоби, відречись від диявола, від непотребства. Алілуя, амінь. Глибоко покайся перед Богом, і Він помилує, простить тебе. Алілуя, амінь. Ава Отче, ви відчуваєте, як працює Дух Святий в даному собранні, слава Ісусу. Будь мужественна, алілуя, амінь. Скажи своїм беззаконням, алілуя, амінь. І сповідуйся перед ним, і лиш, алілуя, будь мужественна. Бог дасть тобі перемогу, амінь. Покорившись Богові, відбіжить за тобі, оставить тебе за тебе. Убіжить, слава Ісусу, алілуя, амінь. Оставить сім'ю твою, оставить сина і доньку твою, слава Ісусу. Що ж я не зробив для Ізраїля? Ава Отче, ожидав добрі плоди, а тут гіркі кислі ягоди, а тут гіркота, а тут ненависть, а тут кровопролиття. Немає слави для Господа, що не зробив для тебе Бог? Хлама на небо ревітання, алілуя, ама Отче, в один момент в проломі за цю землю став Син Божий, амен. Алілуя, амінь, щоб спасти тебе, алілуя, амінь. Гріх зробив пропасть, но міст проложений Сином Божим, і кожна душа може примолитись з Богом. Алілуя, слава Святому, амен. Молода дівчина, молодий юнак, тебе опрацьовує Дух Святий. Храма на Лаудечені, алілуя, амінь. Син Божий, добрий пастир, він іде, щоб забрати кайдани, які наложив ворог. Ава Отче, бо дух моди мучить тебе. Ава Отче, ти недовольний своєю зовнішньою красотою своєю, а Бог хоче бачити тебе такою, як ти є. І красота чери внутрі її, слава Ісусу. Як ти незадоволений тобою, Ісус, Ава Отче, і ми його одягнемо пропитання, будьте довольні. Ава Отче, слава Ісусу. Тебе любить Бог, обідування Боже вірне, слава Ісусу. Алілуя. Жив Бог Саваоф, він взяв немочі, він взяв хвороби. Наказання цього світу було на ньому, слава Ісусу. В одному собранні я так проповідував і запрошував до молитви оздоровлення. І коли сказав, що він взяв немочі і хвороби на себе, одна особа піднімається і каже, коли я почула ці слова, мене були болі до цього в серці. Коли я почула ці слова, болі оставили мене, слава Ісусу. Алілуя, амінь. Як сильно трудиться Дух Святий в нашому собранні, амен. Алілуя, амінь. Після воскресіння зблизився з учениками своїми і сказав, дана мені влада. Ава Отче, всяка влада на небі і на землі, слава Ісусу. Рбада небеда небо, алілуя, амінь. Свят Господь Саваоф. Ава Отче, жив Бог Саваоф. Всіх проломі. Філістимляни вороги хочуть закинути колодязь, який пробився в сім'ї твоїй. Ава Отче, якби пробився в серці твоєму. Хлама на Лаудечення, або Отче, можливо, камні там закидали, очищай! Рама на Лаудечення, алілуя, амінь, очищай колодязь, амен! Рама на Лаудечення, алілуя, амінь, або Отче, не тільки в цьому собранні, вдома ти маєш бути сповнений Святого Духа, алілуя, амінь! Слава Святому, або Отче! Рама на Лаудечення, алілуя, амінь! Дух Божий каже мені, раби мої, рабині мої, стали, або Отче, щоб і в Біфліємських колодязь не був забраний ворогами. Амен!
Рома дала вдачання, а вочі підняли камні ті, які мають авоча стояти проти ворогів, щоб закидати цей колодязь, алілуя, амінь. Но небо сказало, ні, алілуя, амінь, слава Ісусу, ободрись нас, Лідя Боже, амінь. Рома на небо дав диш, алілуя, амінь. Бо хмара, авоча, милість свою на осушену садовою почву твою, авоча, подаш влагу свою, щоб ти був плодовитий, алілуя, слава Ісуса. Амен. Хременела вода небо, авоче. Хременела удавляти велику славу серед моєго народу. І трома наса іщо нареку та гайзен гомен. Ібо многих чоловічеською я виходив наперед і надіються на себе і на свої сили. Хитоле сандам не гесу крома не гайзен гомен. Мені урозумій волю мою і всю надежду положи на Господа. Блайсена куди гішим беке телефуйся. І все це своєм скажи, якщо все вступлять от істини, авоче, і не будуть взивати в Духі Святом к вечному Богу, я буду оставаться так же. Провірка салдрамен, год фрісен гламене гейсен. Провірка моя проходить, і я віжу многих дуже на ето місце. І рушень гримене потріщен гласьмейсен. Которі озабочені земним проходящим. Рокрі сантахацен, бедеконешанте. І так велику сердце прив'язалось к этому временному проходящему. Китрума неса гламене потріщен. То не имеет времени, а воочи, дабы пить от моего источника, и Библия где-то в стороне. Как нужно ременцу блегацей фрик лайсен гламене гейсен. Как нужно сбросить лохмотья блудного сына и оставить греховные корыто идти к отцу своему. Поспеши, ременце, бега сал барагрифен. Поспеши, у него есть для тебя одежда, в него есть пища, авоче. И ты сын, хотя блудный, он примет тебя. Искренность, кремен чублейся тфаде сидне. Вот хоть и с искренним сердцем своим, авоче, потому что лукавство меня не проходит, говорит Дух Святой. И бурики цих примен сан гремене, от их флагинце. Ибо я Бог, авоче, любви обильный, но не люблю беззаконие, авоче, и зову тебя к чистоте и святости. И ныне касаюсь сердца, ремен гласы, прыгала фанцы, гремене. Не касаюсь сердца твоего, авоче, дабы оно было исправлено, ибо человеческое сердце, авоче, испорчено крайне. Прийди супрегласен, гломен це вигласен. Прийди ко мне, остав лукавство, авоче, я очищу тебя от скверны плоти и духа. Не бойся, китрипы бесан до хмели сыганцы. Не бойся, никто не сделает тебе человек, авоче, но вовлекись в оружие света, авоче, и сам Бог пойдет впереди. Сан гремен, кури кисель палки. И пройдет тебя через все трудности, которые встретят тебя. Уси гремен и палки кисель. Уже воды они сходят, авоче, дабы ты утонул. Чулигрип рикласен. Чуждые огни будут разгоряться, но ты не бойся. Росы глим, бараю сы глим, не гайцы. Смотри на Иисуса, ибо Он образец и совершитель веры. Господа, дали мне гуд и вещи, Он обещал мне устанет тебя, будет утешать и вразумлять тебя. Ком, колесен глум, не гайцы. Итак, иди ко мне, бодрь свою в жизни своей, а в очи я не оставлю тебя, говорит Русы, Господь. Русы прайсен, го примены син драйсен. Милость моя и роса благодати подается. І так ти мене ще не лакати хизкати. І так кожна душа прийде в страх божественний. Ливі кити хисен гриме. І положи на серце своє ісполняти волю Божу. У руку ти хисен плаки серце. Ібо я Бог, а очі не тільки любов, но й огонь поєдаючий. І баланесу приплесен. Ось моя, я зову тебе. Ком приїсен клемене сайде. А очі до дуренності любить дух живущий. Рікло фризгане мене сайде. І так, а очі, не оскорбляйте святого духа, котрий ми запечатлені в день іскуплення. І з баранебельщих фризгане сайде. Речія. Пригі сербайце. Оставте тіла плоті, приближайтесь ко мені. Халтрихісен, ібо я Бог вас. Пробрайсен. Моє творення, я люблю вас. Лісен, кремлігайсен. Я подав своєго сина. Румеке, теракасен. І так, авоче, приближайся ко мені, я приближусь к тебе. Рука і подам тебе милость свою. Амінь. Ібо рука милості моєї протягнута. Істинно так, амінь, асана. Скарамала вода неба, амінь. І так, покорітесь Богу. Аллилуйя, мить, противостаньте дьяволу и убежить! Халамалабадалаудыш! Каждый день, а вы очень сгрешаешь в слове, и даже не борешься, и даже не стоишь в проломе за самого себя! Раменала утрекшенью, аллилуйя, мить, аллилуйя, мить! Голос любви к тебе, потому что люблю, аллилуйя, мить! Потому что виловать хочу, аллилуйя, мить! Слава Иисусу! Открой свое сердце, аллилуйя, мить! Ибо пищу свою несу для тебя, аллилуйя, мить! Своё питание, аллилуйя, мить! Свою воду дают тебе, аллилуйя, мить! Феномена удачения, авоче! И куда придешь во священие, аллилуйя, мить! Пред святым и вечным Богом я буду принимать молитву твою, авоче! Ибо небо сказало опуститься ангелами, ангелам с часами, аллилуйя, мить! Дабы принять молитву освященных, ходящих в праведности Господней, амайн, асана! Феномена неба на ритме метания, аллилуйя, мить! Як сильно трудится Дух Святый нашему собранию, амайн!
стара мала увлечення людям мій. Не дивись на цю лирецьку рекламу, але очі є святий і вічний Бог, який любить тебе, алілуя, слава Ісусу, і подасть тобі свою милість. Чому народження Геодеш? Святий хай освящається ще, а правдий хай чи від правди ще, а смірний, а не чистий. Бо оче Бог і любов, любов не чинить насильства, бо силою не буде тебе заставляти молитися, каятися, освящатися, а любов і обіцяння до тебе, амен. Не чекай того момента, де будуть кричати горіхами, покрийте, скрийте від лице, сидяща на престолі, сьогодні руки любові кричати до тебе, слава Ісусу. Це на мене ловдечення, а людя мій. Скажи, я в надежних руках Ісуса і буду исполнять Его волю. Слава Ісусу! Святий, хай освящається ще. Воля Божа освящення наше. І все, що ми попросимо по волі Його, Він подасть нам. Амен. Но Дух Божий казав, іскренно зробиться. Амен. Хто нуждається в духовному обновленні? Хто хотів би, щоб Бог освятив його? Алілуя, амінь. Або Отче, або Отче. А риби дала удичення, піднісіть вашу руку до неба. Воду, как важно не ждать лучшего времени, входить в поток,
Зачем остановился на полпути, и не верь, я кости там инь кропеду сталвена, и вот дурмень сугламен, вот сошли сослужителя неба, снимают бремя греховности, освобождают внутренность, и струя благодати проходит по внутренности плоти твоей. Бери верою, что стоишь и смотришь на человека, на кого тебе уповать, на колесницы, на Египет, уповай на кровь завета Роману Сталмена, и пусть посудина твоя будет открыта отверстиями, будь дождь проливать на внутренность, ибо вот происходит хотение и действие во внутренности. Но многих сердец Роман устал берегла меня, а для многих протянут скипетр на исцеление, и день сей будет победным, говорит Господь. Аминь. Аллилуйя, скільки я на цьому місці, щоб було тяжко, якийсь тягар лишав, важко молитись було, а тепер свобода. Вірою прийняли освящення, піднесіть вашу руку. Слава Богу! Слава Богу! Алілуя! Слава Богу! Возьми в долоні і донеси її.
І оно там живе, ростет.
Давіда з першого вірша по сьомий вірш. Господи, почуй слова мої, згляньте на моє зітхання, прислухайся до голосу благання мого, царю мій і Боже мій, бо я до тебе молюсь. Вранці почуй голос мій, Господи, вранці буду молитися до тебе і буду чекати. Бо ти Бог, котрий не любиш злого, в тебе немає місця злому. Нечестиві не встоять перед очами твоїми. Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня. Ти погубиш тих, що говорять неправду. Господь ненавидить кровожадних і лукавих людей. А я увійду в дім твій завдяки великій милості твоїй і в благовінні поклонюсь святому храмі твоїм. І друге місце, це також із псалмів. Це псалом Асахва, 81-й псалом, в кінці читаю 4 останніх вірша. «О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив моїми дорогами, я б скоро підкорив би ворогів їхніх і на супротивників їхніх повернув би руку мою. І ті, що ненавидять Господа, корилися б їм, і благоденство їх тривало б вічно. Я годував би їх туком пшениці, і медом із скелі тебе б насищав. О, коли б народ мій ходив би дорогами моїми». Це сьогодні питання до всіх нас. Скільки Бог говорить до нас кожний день. Скільки раз, коли ми приїжджали на це місце, із різних місць ми слухали подібні слова. Скільки написано записок, ми так перечитували із братами. Я думаю, що там більше записок, чим нас всіх є на цьому місці. Там болі, страждання, сльози матерів, близьких, рідних, за хворих, за нуждаючихся. Ми маємо багато проблем, і ці проблеми збільшуються. І питання виникає, чому, чому, чому і чому? Чому стільки гора, сліз, стільки страждань? Чому? Ми ж віруючі люди, правда? Ми служимо Господу. Ми не раз получали відповіді до Господа. У нас болі, гори, страдання. Я переконаний, брати, сестри, що якби наше життя помінялося, якби ісчезла всяка хитрость, лукавство, беззаконня з наших сердець і домів, сьогодні половина цих записок, можливо, не було б. Я переконаний. І Бог каже, о, якби народ мій послухав мене, якби народ мій ходив би путями моїми. Ви знаєте, Бог ненавидить лукавих людей. Якщо ми ходимо, ведемо двійне життя, ми приходимо в церкву, ми є християни, ми молимося, ми навіть сповняємося Духом Святим, але поза церквою ведемо беззаконне і нечестиве мирське життя. Бог ненавидить того. І тому Господь каже, о, якби народ мій послухав мене, і якби він ходив, почав ходити дорогами моїми, Бог поміняв би багато, що поміняв би у сім'ях наших, в домах наших. Бог поміняв би, але нам треба просто глибоко смиритися перед ним. Брати мої сестри, я не буду довго проповідувати, але сьогодні Дух Святий працює на цьому місці і в такому напрямку він працює. Він чекає нашого покаяння і примирення. Пам'ятаєте момент, коли Ісус їжджав в Єрусалим і він гірко плакав? Йому там почесть воставали, одежу постиряли, вітки різали і славили його. Але він заплакав і каже, о, Єрусалим, Єрусалим, якби ти цього дня зрозумів, що потрібне для твого міру, о, якби народ мій послухав мене і зрозумів, що потрібно, багато бід не прийшло б. Але каже, прийдуть на тебе дні, коли вороги окружать і повбивають дітей твоїх, і не останеться тут камня на камені за те, що ти не зробив часу відвідання мого. Господь відвідав Україну і дав велике благословіння, і дав мир, і не пролилася кров уже десятки років, а народ Божий не зрозумів цього. Господь багато людей призвав, ми можемо вільно проповідувати Євангеліє, тисячі людей збираються на цьому місці, Божа благодать і сила сходить. Але
народ багато не зрозумів цього. Але приходить час. Ви знаєте, якщо народ смириться, глибоко покається і поміняє все життя, Бог може відмінити. Бог відмінив суд над Ниневією, коли цар зійшов від царського престола. 40 днів, і Ниневія мала бути зруйнована. Але цар почув цей голос, почув Слово Боже, і він глибоко смирився, і народ весь смирився, і Господь відмінив бедствие. Алілуя! Боже, велика є милість! І Бог продовжує говорити. Кожний день Бог продовжує говорити. О, якби народ мій послухав мене. О, якби народ мій почав ходити дорогами моїми. Це є голос Святого Духа. І він продовжує звучати в цьому собранні. Господь не любить беззаконня. Немає місця для злого. Бог не любить всякого лукавства і хитрості. Брати, сестри, ми маємо покаятись. Правильно покаятись. Пам'ятаю, одна сестра святкувала, знаєте, вона любила так модно вдіватися завжди. І так, як багато віруючих сестер це люблять, хочуть бути у світі своїми, і в церкву приходять вони вроді християни, і так далі. За те сталося, дитина заболіла, і вона ж то знає за що. І каже, я так смирилась перед Богом, кажу, Господи, якщо ти зцілиш мою дитину, я перестану краситись, я повикидаю всяку одежу неприлічну. І Бог почув молитву і дав відповідь. Ви знаєте, Дух Святий заговорив, вона знала, чому і за що. І каже, Господи, ну зроби для мене, я поміняюся. І знаєте, Бог зцілив дитину, а вона не помінялась. 2 дні, 3 пройшло, вроді такий, знаєте, страх найшов. І потім навіть свідчила, що так було в її сім'ї, але й рани отак все стало нормально на свої місця. Вже бачиш, через місяць знову краски появилися, одежа непримічна і так далі. Так ми часто каємось. І Бог милував не один раз, але ми продовжуємо ходити нечистивими дорогами. Це не угодно Господу, повірте, браття, сестри. Ми маємо помінятися, покаятись так, щоб далі не грішити. Щоб і служити щиро Господу, да благословить Господь. Амінь. Наш придет, чтобы дать удел. Посмотри, все вокруг, жатва ждет тебя. Скоро он придет к нам, ждут нас в небеса. Светим светом утренней зари.
когда падаешь в пути. Иисус, добрый друг, пойдет впереди. Посмотри на Голгофу, помощь получи. Там источник жизни, вечность впереди. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Если жизнь не будет очень-очень трудна, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность светим светом утренней зари. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 20 вірша. Із пришедших на поклонение в праздник были некоторые елены. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Слава Богу! Слава Ісусу! Нам усім до цього місця допоміг Господь. Слава Ісусу! Той, який любить, той, який не оставляє, не залишає, а своїм благословінням, своєю присутністю укріпляє кожного, приходящого до нього. Слава йому! Слава! Знаєте, я часто люблю нагадувати про євреїв, які йшли в пустині. Коли вони проходили по пустині, ми читаємо Слово Божому і дивимося на їхнє життя, як вони проходили, що вони робили, як поступали, як жили. І кажеться, так багато ропоту було, недовольство в їхньому житті. Але знаєте, я так собі згадував і думав, якби то нам іти по цій пустині. Пісок, жара, не знаєш, скільки часу треба йти. Скільки ще твоя дорога так буде продовжуватися? А вже хотілося б мати свою хату, а вже хотілося б якось на місці посидіти, віддихнути, а то все дорога і дорога. Але ви знаєте, якби того єврея сьогодні так сюди привезти, в це собрання, щоб він тут побув, почув Боже Слово, щоб йому відкрити внутрішність і вложити те, що Бог вложив в наше серце. І я думаю, він сьогодні казав би, то сьогодні взагалі немає чого роптати. Сьогодні настільки Бог благословляє, так близько до народу свого, так він говорить слово своє, утішає, як батько до дітей своїх. Невже сьогодні стане людина якось унивати, чи якось серці своєму томитися, як ті євреї в пустині? Ні. Людина сьогодні має сказати: Господь, тобі одному слава. Алілуя за твою присутність, що ти проводиш нас, Отче. Він є той Бог, який не оставляє, слава йому. Написано в Слові Божому, прийшли люди і хочуть побачити Ісуса. Яке то добре бажання у них було побачити того, який прийшов на цю землю, щоб дати мир і спокій в кожне серце, щоб дати спасіння, відкрити волю свою і благословити в житті. І коли цей Філіп почув, він приводить і показав їм того Ісуса. Показав їм того, який прийшов для того, щоб дати спасіння. Слава йому! Ви знаєте, в Слові Божому багато місць є, коли люди розказують, свідкують, що вони бачили Ісуса. Написано в Слові Божому, Іоанн повернувся, щоб бачити, хто говорить до нього.
І коли він повернувся, то побачив і каже: «Голова його і волоси білі, як снег, очі його, як пламінь огненний, ноги його подобні халколівану, як розкаленные в печі, і голос його, як шум вод ноги». І він каже: «Я побачив його і впав до ніг його, як мертвий». Тому що побачив і Ісуса. Сьогодні той самий Господь присутній на місці цьому, слава йому. Він сьогодні хоче, щоб ти побачив його. Або, отче, не дивився на чоловіка, не дивився на людину, на Ісуса. Алілуя! На нього уповання твоє, або, отче, тому що він є любячий Бог. Написано в Слові Божому, пророк Божий Ісая каже: «В год смерті царя Озія видів Господа на престолі високом і превознесенном». І коли він побачив цю всю славу, він побачив, як взивали свят, свят, свят Господь Саваоф. Вся земля наповнена слави його. Він побачив присутність Господню і прославив Ісуса. Сьогодні той Бог, який сьогодні стоїть і біля твого серця, він любить тебе, стукає до тебе і хоче благословити. Ось ця молитва, яка була за освячення, ви знаєте, що Дух Божий трудився в цьому служінні. Він говорив до твого серця, щоб життя твоє помінялося, щоб ти переглянув своє ходження, свої стежки і прийшов до Господа. Він хоче мати справу з тобою. Він хоче бути в твоєму серці, в твоєму житті. Ми читаємо в Слові Божому. Люди, ви знаєте, які були в печалі, які були в горі, які були в переживанні. Вони не знали, як їм далі жити, як поступати. І написано в одному місці Слово Божого: вдова, вона виходила із воріт Наїна. І багато людей йшло за нею, хотіли якось її потішити. Але до тої товпи, до того натовпу підійшов Ісус. І він каже до тої жінки: «Не плач». Каже: «Це що ти можеш сказати? Як ти можеш потішити?» Але вона не знала, що до неї підійшов сам Ісус, слава йому. І каже до мертвого: «Юноша, тебе, говорю, встань». І написано: «Мертвий, поднявшись, сел». І побачили це всі і прославили Господа. На тому місці вони побачили Ісуса. Як то важно, щоб ти бачив Ісуса в своєму житті. Слава йому! Або, отче, він сьогодні любящий Господь. Він сьогодні дивиться на твоє серце і хоче благословити тебе. Алілуя! Хоче, щоб внутрішність твоя, вона була наповнена до розливу, щоб ти відчув своїми сердечними очима, побачив Господа. Або, отче, а він сьогодні любить тебе. Він стоїть біля твого серця. Він стукає до тебе, або, отче, і каже: «Хто відкриє, я зайду до нього і буду вечеряти з ним». Алілуя, амінь. Сьогодні він тебе призвав, він покликав тебе. Можливо, нам стоїть згадати своє життя. Де ми були? Звідки нас Бог підняв? Звідки нас призвав? Звідки очистив? Як оправдав? Як дав спасіння? Написано в книзі пророка і Єзекіїля, написані такі слова: «В день твоєго рождення, в день, коли ти родилась, каже, пупа твоєго не отрізали, водою ти не була омита для очищення, і солью не була осолена, і, каже, пеленами не була повіта, і нічий глаз, каже, не жалиться над тобою, щоб зробити що-небудь із цього для тебе, і, каже, по презренню к душе твоєї ти була виброшена на поле, і, каже, Господь, ну я проходив мимо тебя і увидел тебя брошеною в крові, і сказав: в кровях твоїх живі». Так, я сказав: в кровях твоїх живі. І каже, я там далі, каже, благословив тебе. І каже, був момент, коли я проходив біля тебе. І каже, простягнув воскрилі ріст моїх. І каже, покрив наготу твою. І заключив завет з тобою, або, отче. І каже, помазав тебе єлеєм. І благословіння свої дав для тебе, слава йому. І сьогодні той Бог, він говорить до твого серця, або, отче, щоб ти зрозумів, що був момент, коли ти був відкинутий людьми, коли ти був оставлений, коли здавалося, життя твоє приходило до кінця. Але Бог своєї сторони явив милість над тобою, алілуя. Він простягнув скіпетр милості до тебе і благословінням своїм торкнувся тебе, щоб видати тобі спасіння, слава йому. І тому ми зараз будемо звершати молитву, дякуючи, Господи, за те, що він милує тебе і любить тебе, а отче, його благословіння не віднято від тебе, і любов його, і милость його окружає тебе, алілуя, амінь. Давайте ми прославимо Господа за цей благоприємний час, алілуя, амінь.
И это все при содействии этих всех форм религиозности. И эта формальность религиозности настолько обнажила человеку. Но сегодня пламень настоящий исходит от престола Господня. И как правильно соорудить жертвенник, чтобы огонь сошел на сердце. Или стоять наблюдателем, или подойти поближе возревновать. И вот какое положение изберешь ты в этом служении. Потому что горнило ожидает многих, и я отшлифую посудины. Я отшлифую до блеска и поставлю в доме Господнем. Многие в разочаровании не знают, к какому берегу причалить. А плавание будет с утруднениями. И так сегодня пересмотри ладью свою. Ибо со многих домов возвысится плащ и лемент. А ныне слово посылается для того, чтобы разгрузить ладью свою. Ибо пришло время освободиться от этих притяжений. Ибо простер ты руки на сие место. И всякие вопросы, даже элементарные твои, говорит Дух Святой, Он готов решить сегодня. Как нужно все свои заботы возложить на рамену мое. Ибо часто люди томятся, потому что не исповедуют слово жизни. И это слово делает бессильным жизни своей. Возьми слово, положи в порога сердца своего. И это гарантия, Дух Святой будет действовать в жизни твоей. Потому что она имеет силу и власть на восстановление и исцеление. Равняйте стези своим. Открывайте ворота сердца. Дайте место действующему Духу Божьему. Ибо Он пришел на место сие освободить тебя от греховности. Перевязать твои раны душевные. Поравнять дорогу твою на сближение. Ибо пламень огня Господня, Он испытает каждую посудину. Хочешь ли ты, не хочешь ли ты, но Он настигнет тебя. И посему сегодня возьми слово, положи глубоко в сердце свое. И оно выведет контуры в жизни твоей. Аминь. Очень быстро кончается день, очень быстро. Рядом смерть в ожидании минут подходящих. А из глаз моих слезы текут, слезы счастья. Я на Божию чашу ложусь.
только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса, небеса. Земле меня ждет лишь земля, телу тленье. А на небе меня ждет спасение. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя. А душа, аллилуйя, поет, аллилуйя. Господних руках я не брошен. Зря доносится сквозь темноту бой шакала. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Ведь я главное с Богом успел примириться. Смерть ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту бой шакала. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса, небеса я увижу. Небеса, небеса, небеса. Ми вдячні Богу за те, що сьогодні маємо таке служіння. Ми можемо явитися перед лице Боже. Я не раз собі думав, Господи, невже тільки один збуж, де ти так часто і обільно виливаєш свої потоки? Але коли ми відкриваємо Біблію, Бог каже до Мойсея: «Мойсей!» І показує Бог: «Стань на цій скалі передо мною!» Та вся земля твоя, Боже, не Мойсею, ти стань на тій скалі, я маю щось сказати тобі. Амінь. Благословено ім'я Господа. Я дивлюся, не дуже сонце сьогодні притикає, не гаряче крепко, але, браття, сестри, Бог сьогодні має сказати щось тобі і мені, і вже сказав. Слава йому. Алілуя. Читаю місце Слова Божого, яке написане повторення закону. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати
виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Господь накаже своєму благословенні бути з тобою в коморах твоїх і в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі, слава йому. Він накаже. Коли ми дивимося в Слово Боже, він накаже. Він наказав сонцю зійти, і воно зійшло. Він наказав деревам прорости, і вони проросли. Він наказав урожаю, який ти зібрав, і він виріс, слава йому. Він наказав. Він сказав одне слово, і воно прийшло до дії, слава нашому Богові. Читаємо. Прийшов один слуга і каже: пан мій має слугу, який тяжко хворий, і він хоче, щоб ти ісцілив його. І Ісус іде до нього. А він висилає другого слугу і каже: я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю дома мого, але скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Браття, сестри, каже: я недостойний, але скажи тільки слово, і той час слуга став здоровий. Слава нашому Богові! Він накаже своєму благословенні, яке буде супроводжувати тебе, твій дім, твою родину, твоїх близьких і твоїх рідних. Читаючи ці записки, серце обливається сльозами. Господі, мати просить, діти просять за батьків, батьки просять за дітей, за братів, за сестер, скільки людей є пов'язаних гріхами, скільки людей є пов'язаних різними беззаконнями. І навіть дружина каже, пише в записці: помоліться за мого чоловіка, щоб Бог дав йому покаяння, а він в руках тримає Біблію. Я не знаю, що ти тримаєш в своїх руках, дорогий друже, але від самого початку собрання до самого закінчення сьогодні Дух Святий наказує: всім і повсюду потрібно покаятись. Дай амінь. Алфа омега, Дух Святий. Бог готовить свою церкву. Бог готовить її до зустрічі. Благословено ім'я Господа. Чи готовий ти підняти свої руки, підняти свої очі і сказати: гряди, мій учителю, я давно тебе чекаю. Алло, Отче, алілуя, амінь. Що ти чекаєш? Закінчення собрання? Що ти чекаєш? Переміни на краще життя своє? Любий друже, сьогодні одне тобі потрібно. Найти мир із твоїм Господом. Алло, Отче, найти єднання із Богом. Я не буду читати це місце, але коли ми читаємо, коли Давид вийшов на війну із своїми братами, Бог зробив іначе. Любі браття, сестри, повертається він з Сікілав, а він спалений вогнем. Жінки забрали в полон. Ті люди, на яких він полагався, взяли каміння і хотіли побити його камінням. Але написано, Давид укріпився надією на Господа і каже: принесіть мені ефод. Для чого тобі, Давид, ефод? Мені потрібно стати перед лице Боже. Мені потрібно попросити небо. Мені потрібна відповідь від святого Ізраїлєва. В мене трудне положення. В мене біда. В мене горе. Хто мені може допомогти? Ах, я Мануїл, вічний Господь. Дивлячись на ті записки, хто тобі може допомогти? Брат, ні. Сестра, ні. Просвітер, ні. Тобі потрібен Ісус. Карамалаудис! Алілуя, амінь! А він прийшов на це місце. Каже Христос: де два або три, в ім'я моє, там я посеред вас. Алілуя, амінь! До тебе прийшов Ісус! До тебе прийшов Син Божий! Скинія правди! Алілуя! Фагеремелайсер!
Ава Отче, відкрий своє серце, відкрий свою душу. Собрання йде до закінчення. Зараз ти закінчиться це зібрання, і ти підеш до своєї домівки. З чим ти прийдеш і що ти принесеш для того, хто лежить там хворий, а ти прийшов, щоб тут помолитися. Що ти скажеш йому, любий друже, брате, сестро, хто то зв'язав кого то сатана? Що ти йому скажеш? Йому потрібен Господь. Алілуя! Алоче! Алілуя! Амінь! І коли Господь прибуде з тобою тут, коли ти знайдеш мир єднання з Богом, ти війдеш в дім свій, підійдеш до хворого, положиш руку, а він буде здоровий. Слава Ісусу! Алілуя! Я пам'ятаю, коли на Білорусі одного разу була євангелізація і покаялась одна молода дівчина. Вона була мудра дівчина, закінчила інститут, займалася якусь певну посаду і, прийшовши додому, вона розказала своєму батькові, що вона знайшла Ісуса. Але він вислухав і каже: «Добре, доню, але що мені з цього? Я багато років лежу прикований до своєї постелі». Любі друзі, але вона почала читати Євангельку, яку їй подарили там той день, коли вона покаялася. І читає вона: положать руки на хворих, і вони будуть здорові. Вона прийшла, знайшла цього брата, який проповідував, і каже: дивіться, отут так написано. А він каже: так, але читаю уважно. Тут написано: увірувавших. Я вже старий віруючий, а ти тепер увірувала, отак іди, отак роби, і буде Господь з тобою. Ви знаєте, браття, сестри, вона повірила цим словам, пішла додому, відкрила Євангельку і каже: тату, отут так написано. Вона положила свої руки, призвала ім'я Ісуса, і він встав із своєї постелі. Алілуя, амінь. Друзі дорогі, чи віриш ти, що сьогодні, вчора і навіки той самий є живий і воскресший і вновь грядущий Ісус, а він є тут. Алілуя, амінь. Я дякую тому Ісусу, який взяв мої немочі, мої хвороби і тілом своїм пригвоздив на дерево. Алілуя, амінь. Але, Отче, благословено ім'я Господа. Я не буду мовчати, я буду говорити і говорити, як підняв мене Господь. Коли я лежав на підлозі, навіть брат Вася, ще є друзі, які відвідували мене і бачили, я не міг злізти з кроваті, але мене підняв Ісус. Алілуя! Слава йому! Благословено ім'я Господа! Я не знаю, що сьогодні таке грижа позвоночника. Я є живий і здоровий, ходжу і роблю. Це не мої заслуги, ні. Це заслуги Сина Божого, Ісуса Христа. Це заслуги Голгофи. Але, Отче, він за тебе вмирав, він за тебе кров проляв. Слава йому! Алілуя! Благословено ім'я Господа! Ти думаєш, він з тобою не може цього зробити? Може, брате, сестро, він прийшов до тебе у це собрання. Алілуя, амінь. Інакше живуть, але, брате, сестро, Біблія каже, хіба упавши не встають, хіба ті, що звернулись з дороги, не повертаються. Повертаються, встають, і їх приймає Ісус. Алілуя! Можливо, ти як той блудний син розтратив все, все загубив, але знай, тебе чекає Ісус. Алілуя! Слава йому! Але, Отче, благословеною ім'я, він тебе тут чекає, в тому собранні. Хвала йому, слава йому, честь йому і подяка імені йому. Можливо, ти вступив в заповіт з Богом, але він не питає, чи ти вступив з ним в заповіт. Він має одне, він хоче мати єднання з тобою, він хоче мати мир з тобою, він хоче розділяти радість, він хоче говорити тобі, щоби ти міг слухати і слухала його голос. Алілуя! Благословен Господь! Алілуя, амінь! Ми співаємо такий псалом. Раніше жив я во гріхах, горе, болі і скорбях, з безпокойством думав я о вічності. Но Ісус знайшов мене, розорвав ці узи зла, полум я тепер небесної радості. Алілуя! Благословен Господь! Я радію, я торжествую, бо в мене є мій Скупитель, Спаситель Ісус Христос. Слава йому! Ава Отче! Благословен Господь! Алілуя! Амінь! Друже мій, якщо ти ще не примирився з Господом, скажи, з чим ти підеш до своєї домівки? З повно проблем, повно питань,
повно нерозв'язаних тужбів. Хто може тобі розв'язати? Ось тут тебе хоче вислухати Ісус. Алілуя! Благословено ім'я Господа! Віддай Всевищому обітниці твої! Поклич день недолі! А він вийде тобі на зустріч! Він тобі поможе! Слава йому! Або Отче! Друже дорогий, хто ти є в тому собранні? Тебе знає і бачить Ісус! Можливо, ти перший раз, можливо, не перший, можливо, ти вже багато разів був зібрання, але ще не віддав свого життя для Ісуса, ще не посвятив себе для Бога. Цей день сотворило для тебе небо. Алілуя! Сьогодні ти можеш відкрити своє серце, сьогодні ти можеш призвати, сказати: Ісус, зайди в моє життя, зроби мені переміну, а я буду служити тобі. Алілуя! Слава нашого життя! Тебе кличе Господь. Алілуя, амінь. Хто хоче покаятися, хто хоче служити Богу, живому, істинному, вічному, який знову прийде взяти свої до себе. Слава йому. Алілуя. Хто хоче віддати своє життя для Господа, підніміть свою руку, і церква буде за вас молитися. Бачить ваші руки, і ваші руки бачить Господь. Ми просимо, пройдіть сюди на середину. Алілуя. А церква тихенько молиться. Друзі, дорогі, чи ті, кого свого часу зв'язав сатана, але Христос каже, коли посилав село, яке напроти, каже: ідіть, ідіть це село, там знайдете прив'язаного осла, відв'яжіть його, і коли будуть питати, для чого ви його відв'язуєте, скажіть: він надобен Господу. Коли осел потрібен Господу, то тим більше ти, дорогий друже, брате і сестро, дорогий слухачу, ти потрібен і потрібна для Ісуса. Алілуя! Алілуя! Амінь! Виходьте! Раміни глав течення! Алілуя! Сьогодні цей день не напрасно створив для тебе Господь! Алілуя! Ви бачите, виходять всі душі! За них вмирав Ісус! Скалабараудис! Алілуя! Алва, Отче! Друже, дорогий! Раміни глав течення! Алілуя! Амінь! Друже, дорогий! Сьогодні одягни одежу Єгода, одягни одежу священника. Алілуя, амінь. Якщо потрібно ісповідь, зроби ісповідь. Якщо потрібно покаяння, роби покаяння. Якщо потрібно примирення, примирайся. Алілуя, амінь. Але, Отче, то є день примирення з живим Богом. Скарабараутес, кербалаві речення. Може, життя твоє поломане. Може, ти не бачиш виходу, то Слово Боже каже: я Господь, який маю наміри про вас, дати майбутнє і надію. Хто сьогодні може дати майбутнє? Ава, Отче, скарабараудес, кербалавірі кітарабараченю. Алілуя! Сьогодні люди дивляться, що робиться кругом, і кажуть: а що принесе завтрашній день? Біблія дає тобі майбутнє, Біблія дає тобі життя, і Ісус Христос дає життя вічне. Слава йому! Алілуя! Скараманаудис, кербалаві речення, іде боротьба, іде боротьба. Ти думаєш, що скажуть люди? А Отче, але що скаже Господь? Алмага Дух Святий, а Дух Святий торкається, а робота Божа продовжується. Алілуя, агаребелайся, ава Отче, алілуя, а тебе чекає Христос. Скарабалаудис, кербалаві речення, алілуя, вийди, друже, біть до Ісуса, іди до Нього, ти не йдеш до братів, ти не йдеш до нас, ти йдеш до Святого Сина Божого.
прийшла повна перемога. Йде боротьба. Це йде велика боротьба. Це йде боротьба не просто така. Життя і смерті. Сатана не хоче відпустити ці душі, аби затягнути їх в преисподню. Але Бог відкриває небо. Алілуя! Слава Ісусу! Хвала Йому! Алілуя! Церква тихенько молиться, а люди виходять і виходять до Господа. Але, Отче, піднімайте свою руку, виходьте до Ісуса, перевеличення, алілуя! А Він на руки візьме, як добрий пастир, алілуя! Пішли вони один раз і хотіла управити життя своє, полагодити його, зробити як краще, але в тебе не виходить. Знову і знову вертаєшся до старого, знову опускаєшся до гріхів своїх. Знай, сьогодні милість Господня превозноситься над судом. Алілуя! Слава Ісусу! Хвала живому Богові! Але, Отче, Аллах Омега Дух Святий, ревереге одестання, алілуя! Але, Отче, ти втомився в цьому житті, ти не знаєш, як поступити, ти не знаєш, що буде завтра, але блаженна і благословенна людина, яку прислав Ісус, яку веде в обіцяний край, Він каже, благословення буде моє, супроводжувати тебе, і до чого торкнеться? Повертайте! Дух Святий каже, щелі в ці душі, ревене благословення, але, Отче, а Господь чекає тебе, чуєш? Друже дорогий, тебе чекає Ісус! Алілуя! Скараманаудис! Ауба, Отче! Молодий юначе! Дівчино! Вийди до Ісуса! Він тебе чекає! Іди до Нього! Алілуя! Робіть долоні, якими Він висів на хресті голови! Сьогодні простягнути до тебе! Алілуя! Слава Ісусу! Слава Йому! Молимся, молимся, брати і сестри, хай Дух Святий продовжує працю! Алілуя! Щоб ти сьогодні воскрес до нового життя. Ви всі чули, Господь Духом Святим казав, що багато дослідуючого служіння не доживуть. А сьогодні Бог дав сьогодні цей момент. Не піди сьогодні, не примирившись з Богом. Алілуя! Відкрий своє серце для Нього. Спій пісню, двері окна розпокні, і Ісуса ти впусти. Ти ж пускай Ісуса сьогодні в твоє життя. Ти стоїш, мучишся, не знаєш, що робити, але йди до Ісуса. Ти піднімай свою руку, біжи, тікай від гріха, як від лиця змія. Сьогодні на цьому місці тебе чекає Господь. Сестри, брати, не упускаємо цей момент. Молимося, молимося, молимося за перемогу, хай Дух Святий спасає. Я дивлюся, ось тут молодші, старші стоять, заливаються слізьми. Я знаю, це вже прийшла відповідь на чиїсь молитви. Сьогодні якісь матері будуть плакати з радості, що синок, повернувшись, скаже, мамо, я знайшов Ісуса, я знайшов нове життя. Алілуя! І сьогодні не мовчи, написано, взивай громко, доколі єсть отмічаючий, ти взивай, поки я той, який відповідає, не утримуйся. Тебе кличе Господь, хто ви ще є не спасені? Алілуя! Поки сьогодні Бог дав тобі такий час, хлопці, дівчата, хто чує, що гріх його тримає, чуєш, ти зв'язаний, не може звільнитися, біжи сьогодні сюди вперед. Обнови свої обети. Чуєш, виходь, поки тебе сьогодні чекає Господь. Молимося, молимося, брати і сестри, хай молитва не згасає, молимося. Пісно вогонь на жертву не кохай, не гасне. Алілуя, ми чекаємо, чуєш, на тебе чекає Господь. Старайтеся швидше. Ми зараз будемо приходити до молитви, але не упустіть цей момент, поки є сьогодні для тебе такий шанс прийняти Ісуса Христа. Алілуя! Я знаю, сьогодні небо так низько нахилилося. Я думаю, все плачуть вони. Чому? Відкрилося небо. Хто ще є там, пускайте, пускайте, праворуч ідуть. Ідуть, будь ласка, проходьте, ідуть ще хлопці, дівчата, будь ласка, ми молимося, молимося. Дух Святий сказав, що ще не всі. Чуєте, і тому ми продовжуємо, пройдіть, пройдіть, дайте їм можливість пройти. Так сміливо проходьте сюди вперед. Молимося, брати і сестри, йде молитва, не, хай не згасає вогонь молитви. Дайте можливість там пройти, проходьте, проходьте, будь ласка, проходьте, пустіть там їх. Проходьте, проходьте сюди вперед, а ми молимося, брати і сестри, ще йдуть, Дух Святий продовжує працю.
Алілуя! Возвишай свій голос! Мамо, може ще одна сказати? Чуєш? Твій синок буде врятований! Поможіть тим, які сьогодні кричать тим пустині, які в неволі! Усилюємо молитву, ще йдуть хлопці, ще йде молодь, іде молодь, а ви молиться, Дух Святий продовжує працю, чуєш? Дух Святий продовжує працю, ще я бачу, підходять молоді хлопці. Може, над твоєю колискою плакала мати. І сьогодні Бог стукає, ще дає шанс. Проходьте, хто там є, проходьте сюди. Дайте тому чоловікові, дайте можливість проходити. Дайте ще там проходять, дайте можливість проходити ще хто. Хто там є, хлопці, дівчата, будь ласка, проходьте. Сьогодні, я знаю, їхні імена будуть вписані в книгу життя. І ще підходять більше, ми молимося, брати, сестри. Піднімаємо очі до неба. Піднімаємо руки свої до неба. І молимося, чуйте, піднімайте свої руки до неба і просимо милості. Скільки записок. Сьогодні Бог помоліться за чоловіків, за синів, за дочок, хай Бог спасе. Хай звільняє від алкоголю. Кличемо сьогодні. І ім'я Ісус, ім'я вище всякого імені. І в ньому є перемога, в ньому є воля, хай Дух Святий продовжує сьогодні працю. Алілуя, слава Ісусу, це число росте, ми молимося, брати, сестри. Молимося, хто ще не встиг. Чи сатана тримає тебе, прив'язав твої ноги, не пускає. Каже, не йди, що скажуть. А ти спіши, бо тебе чекає Ісус, іди на зустріч. З Ісусом. Чуєш, іди на зустріч з Ісусом. Ще проходить тут дівчина, давайте можливість. Чуєте, Дух Святий ніколи не обманув. Він сказав, і бачите, доповнюється це число. Ще там ідуть. Ще ось там, давайте я показую рукою. Бачите, ще рухаються. Проходьте, дівчата, чоловік, може не знаємо, а той батько із дочками не йдуть. Дух Святий продовжує працю. А ми молимося, брати, сестри, молимося, чуєте? Піднімається молитва, Дух Святий працює, Він звільняє. Бо Христос прийшов випустити змучених на волю. Молимося, брати, сестри. Алілуя, амінь. Але ще чекаємо. О, ще йде дівчина. Алло, отче, дайте місце. Це робота Духа Святого. Алілуя, амінь. Алло, отче, віра. Перевеличання, алілуя. Дайте ще місце. Перевелива, мені, спаву, мені, спаву. Стання, алілуя, амінь. Перемога. Перемога на голові. Алілуя. Перемога в молитві. Алілуя, амінь. Волай Ісусу. Алілуя, алілуя. Ще йде і нас право. Алілуя. Слава Ісусу. Алілуя! Наповнить душі селені! Відбуде дивитися задоволення! Алілуя! Сьогодні небо радіє! Алло, Отче! Сьогодні небо радіє! І слава! Тебе небо! Алілуя! Хвалаємо! Алілуя! Слава! Хвала вічному Богові! Тікай від гріха! Тікай від беззаконня! Тікай від цієї смерті ада! Іди до Ісуса! Тебе кличе Ісус! Тебе чекає Ісус! Алілуя! Гарамід і Мауди! Ще є йда! Алілуя! Слава Ісусу! Алілуя! Алі! До жертва голови! До кров Сина Божого! І Ісуса Христа! Вона має силу і ладу розривати! Слава! Алілуя! Богу живому! Алілуя! Ще чекаємо! Де ще та душа, яка хоче навернутися до Ісуса? Алілуя! Чуєш? Тебе чекає небо! Тебе чекає Ісус! Тебе чекає Син Божий! Алілуя! Благословен ім'я Господа! Арамінь на обістання! Алілуя! Амінь! А церква молиться! Церква стоїть по руці! Алілуя! Амінь! Хвала вічному Богові! Церква молилася прилежно! Петро був у в'язниці! І прийшло звільнення! Алілуя! Церква! Це по ваших молитвах! Прийшло звільнення від гріха! Від беззаконня! Від душа, які вийшли! Алілуя! Але ще чекає! Ще чекає тебе Ісус! Алілуя! Амінь! Вже напевно більше 40 душ, які прийшли до нього! Але ще є ці душі! Алілуя! Слава Ісусу! Благословен Господь!
Він тебе чекає! Він тебе любить! Алілуя! Ама Отче! Ама Отче! Ама Отче! Де ця ще душа? Ремінена у тиченні, алілуя! Перемог від неба! Ребереномін Геспау, деревіні чення! Алілуя! Свят! Свят Господь! Алілуя! Амінь! І благословено ім'я Його! Ремінена у тиченні, алілуя! Ама Отче! Ама Отче! Ми будемо готові дякувати Господу за цю перемогу на Голгофі! Перемогу, де кров Його святая була пролята за ті душі, яких спас Христос, яких простягнув свою провинну руку. Алілуя, амінь. Він вирвав їх із цього рва погибелі. Слава Йому. Алілуя. А ми молимося і дякуємо Господа. Алілуя. Слава тобі, Господь. Алілуя тобі. За жертву Голгофи. Молимося за цих людей, які прийшли. Молимося, брати, сестри, щиро молимося. Піднімаємо руки до неба і молимося за них. Хай Бог благословить, хай ще більше спасає. Молимося. Всі, хто пройшли, там, де ви живете, ідіть ді молитву, живу церкву, служіть щиро Богу. Ви будете щасливими. Хай вас Бог благословить. Сестри, брати, ще у нас буде зараз молитва. Я попрошу всіх братів-служителів, бачите, скільки записано. Брати, прийдіть сюди ближче. Ми зараз будемо молитися. Невирішені долі. Скільки тут, я знаю, писались ці записки, але скільки там уже молитв складено. Може, ще одна ця молитва. І Господь звершить свою працю. Написано, хто не втратив страх до Вседержителя, то до стражду, що повинен мати співчуття. Сестри, брати, хто тут є, який нуждається в милості Господній, у здоровленні. Підніміть руки. Так тримайте. Вашу руку бачить Господь. Сьогодні Він дивиться на це місце. Він своє ухо нахилив до твоєї молитви. Сестри, брати, кожний раз, кожного служіння, скільки приїжджає людей, і сьогодні підходять, ми хочемо дякувати, Бог зробив чудо, на раку здоровив, така хвороба, й на очі здоровив, скільки всяких проблем, чуєш, ти підняв свою руку до неба, і ми зараз вершуємо, всі служителя піднімають руки, молимося за оздоровлення, піднімайте всіх, хто нуждається в милості Божій, а ми молимося, брати, сестри, щиро молимося, де молитва, алілуя! Алілуя! Слава! Слава святому! Слава царю царі! Подяка тобі, Господь, за твою перемогу! Ти прийшов звинувати дівах диявола! Ти немочий хвороби поніс уже на Голгофі! Ти там їх прибив! Слава тобі, Ісус! І мені ім'я Ісус!
ім'я Христа наказуєм духу хвороби вийти з того тіла. Всяка невість залишите тіло ім'ям Ісуса Христа. Не руйнуй той храм, не наказуй ім'ям Ісуса Христа. Духу немочі залишай цей момент, приходь. Приходь ім'ям Ісуса Христа наказуєм дух немочі з того тіла. Всякий біль залишить ім'я Ісуса Христа. І більше не докучай, більше не жаль ім'ям Ісуса Христа. Забороняємо дії диявола ім'ям Ісуса Христа. І всякий дух немочі, який в'яже те тіло, вийди. І разом за ти більш ніколи не повертайся. Господи, прослав Твоє ім'я через оздоровлення ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Молимося, брати і сестри, далі за всі ці нужди, за ці записки. Брати навіть руки покладуть на них. І молимося, хай Бог почує. Молимося. Молимося, продовжуємо, брати і сестри, горить вогонь. Дух Святий звершує працю. Він спалює твою хворобу. Прийди відповідь сьогодні. Чуєш, тебе кличе Бог, тисячі людей моляться. Цієї молитви багато чекають за кордоном. Скільки листів, скільки телефонних дзвінків. Там теж чекають, щоб молилися. І відбувається молитва в ім'я Ісуса Христа. Господи, звершуй твою працю. Хай несеться слава тобі по всій землі, у всіх народах. Бо ти сказав, на ім'я твоє будуть уповати острова і всі народи. І на ім'я твоє уповає. І просим, дай відповідь, коли будуть покладені ці платки, зверши твою працю, Дух Святий, зніми ту біляну хворобу. Господи, спаси тих, які не спасені, врятуй їх, Господи, звільни від всякої залежності, демонічної ім'я Ісуса Христа. Хай явиться твоя слава, Господи, ми тобі дякуємо. Бо ти, Бог, відповідаючи, вчора і сьогодні повіки ти той самий, величаємо твоє ім'я. Тобі єдиному складаємо подяку. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава у віки. Амінь. Чекайте, ще тут цей брат щось скаже, але співайте, співайте. Как прекрасны вверху небеса, среди звезд ходит плавно луна. Лишь туда, лишь туда, лишь туда, и всегда мои смотрят глаза. Лишь туда, лишь туда, лишь туда. Вижу небо красивый наряд, почему не Творца говорят, и умом я понять не могу. Почему, почему, почему? И умом я понять не могу. Почему, почему, почему? Все сияет в своей красоте. Небо мне говорит о Творце. И поет эту песню земля. Для тебя, для тебя, для тебя. И поет эту песню земля. Для
хоче розказати, що сьогодні повинен зробити нам. Пару хвилин, де його десь діти перемістили. Буду петь я о том, что спасен, что жить буду с Иисусом Христом. У него кровь стекала щела, за меня, за меня, за меня. За меня, за меня, за меня. Свой восторг я хочу передать и Иисусу Христу рассказать, но слов лучших найти не могу, как Иисуса всем сердцем люблю, но слов лучших найти не могу. Как Иисуса всем сердцем люблю. Когда-то мне принесли к врачам, как бревно замерзший. И врачи, они сказали, жить будет, но детей не будет иметь. И слава Богу, на сегодняшний день... На следующее воскресенье мы будем посвящать 12-го ребенка, 10 сыновей и 2 дочери. Сегодня трое из них покаялось. Слава Богу! Я благодарен ему! Я благодарен. И мы, когда сегодня ехали с Винницы, сатана ставил препятствия. Свет через полчаса, как выехали, пропал. И мы до сюда без света доехали. Это милость Господня. Мы ехали сзади за другой машиной. Господи, я благодарю Тебя, я благодарю Тебя, мы молились всей дорогой, и Господь вырвал. Господь знал, а сатана знал, что они покаятся, но Господь сильнее. Я сказал всем, Господь сильнее, мы молимся. Слава Ему за это. Аминь. Слава Богу, наш Господь є живий. Сестри, брати, ми ще звершимо одну молитву. Цей рік Господь нас всіх здарів. Аминь. Посилав і врожаї, десь і були ущерби, десь була і біда. Але саме основне я хочу подякувати Богу за цьогорічні жнива. Що скільки Бог на цьому місці виливав свою благодать. Скільки Бог спасав людей тут, всі служіння благословляв. В цьому році вже на вулиці останнє буде служіння. На другий день Різдва буде в домі молитви, а потім знову, як дасть божити, на вулиці буде, на другий день Пасхи, на другий день Трійці, а там знову будуть визначатися дати. То за те, що Господь виливав свої благословіння, за те, що Бог благословляв всіх нас і хоронив, і посилався, давайте ще раз подякуємо. Амінь, брати і сестри. Молимося, дякуємо Богу. Слава тобі, Господи, Ісусе, Боже, благословляємо Твоє святе ім'я. Дякуємо тобі за те, що Ти нам. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Марія. Дякуємо тобі, Господи, за всі ті слави. Особливо дякую і всією нашою церквою, помісною, а також всі сьогодні несем щиру дяку за цей рік, Господи, що Ти беріг. Що Ти беріг і мир нашої держави, в наших селах, містах, що ще раз Ти виливав благодать, слава Тобі, Господи. Ми просимо надалі благослови, дякуємо за врожаї, за сонечко і за дощ. Ми теж Тебе дякуємо, Господи, за все Тобі слава, хай буде, Боже. Господи, Тобі все відомо, що відбувається в нашій державі. В уряді, Господи, в парламенті ми просимо благослови, заступись за наш край.
Ми молимо тебе, Отче, хай і надалі моли невістка Євангелія, хай спасаються люди, Господи, хай церква твоя зростає. Бо ти сказав, твоєї церкві пекло не звалить, бо вона на стелі на Христі стоїть. Тримай, Господи, твій народ, хорони всіх, хто буде повертатись додому, бережи жив дорозі. Хай твій ангел супроводжує, від горя нещастя, біди захищай від всяких аварій. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.